На Київщині освітяни обговорили стратегії розвитку галузі. У діалоговій платформі «Освіта Київщини. Виклики стратегії трансформації» взяло участь 950 осіб – від чиновників Міністерства освіти до вчителів. Також у заході взяв участь очільник облдержадміністрації Василь Володін. Як це було, розповість Ася Хазова. Освітяни з різних районів області зібралися перед початком навчального року, щоб обговорити актуальні питання розвитку галузі в умовах децентралізації, окреслити плани на майбутнє та визначити перспективи подальшої співпраці. Надія Українець – одна з тих, кого нагородили відзнакою за інноваційні зміни у навчальному закладі, де вона працює директоркою. Розповіла, що Макарівський багатопрофільний ліцей цьогоріч долучився до впровадження програми «Навчай для України». Ми єдина школа у нашій громаді, яка розпочинає навчання у базовій школі. Ну ж, це 5-й клас, і ми апробуємо такий експеримент, що вчитель початкових класів, який навчав цих діток протягом 1-4 класу, іде класним керівником і в 5-й клас. Вона буде супервізором, вона буде допомагати усім вчителям-предметникам реалізовувати програму нової української школи. Василь Володін зазначив, що освіта має бути орієнтована на дітей і не може бути лише заради освіти. Важливо, аби дітям було не лише комфортно навчатися, а й цікаво, каже голова області. Такі засідання, такі форуми є вкрай необхідними, і вони, власне, дають можливість самим освітянам обмінятися думками між собою і потім їх втілювати, вже повернувшись до себе додому в свою школу. Під час діалогової платформи освітяни презентували інноваційні технології. Зокрема, Тетяна Даниліна розповіла, що компанія «Розумники» розробляє різні рішення для навчального процесу. Від друкованої дидактики, настільних ігор, робототехніки до програмного забезпечення, яке можна демонструвати на інтерактивних дошках, панелях та екранах. Побудуй мурашник, розташуй іменовані числа у порядку зростання. Програма інтерактивна, взаємодія з дитиною, реагує на всі мої дії. Наприклад, якщо я не знаю, як робити, програма підкаже правильну дію. Якщо я роблю правильно, реагує, схвалює мої дії. Якщо я роблю неправильно, реагує і підбадьорює мене, щоб я робила правильно. Пані Ірина – представниця національного виробника обладнання для інклюзивного навчання, зокрема ЛФК-систем, шведських стінок, спеціальних басейнів із кульками та м'яких піаніно з екологічно чистих матеріалів. Особливість піаніно – кожна клавіша відображає різні звуки, є різні функції. Наприклад, це звуки тварин або звуки, які в нас є в побуті. Або це звуки клавіш піаніно. У 2021 році в Київській області до навчального року капітально ремонтують 22 заклади освіти. Ася Хазова, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».